Нова стара політика Держдепу. Санкції щодо Росії діятимуть і далі. Справа Майдану. У Франції Інтерпол затримав організатора тітушок, які вбивали активістів. Велосипедом на роботу кияни провели ровер-флешмоб. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. Український захисник загинув цієї ночі на Донбасі. І ще одного поранено. За добу в зоні АТО бойовики 66 разів порушили режим тиші. На Луганському напрямку ворог з зенітною установкою обстріляв укріплення Збройних сил поблизу Троїцького. З мінометів забороненого калібру гатив по захисниках Кримського, а в районі Луганського атакував з БМП. Також під вогонь з гранатометів потрапили оборонці Новозванівки. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї окупанти не раз відкривали вогонь по наших укріпленнях в районі шахти Бутівка та Авдіївки. Окупанти продовжують нарощувати бойовий потенціал на Луганщині. Спостерігачі ОБСЄ зафіксували майже 40 одиниць бронетехніки на литовищі в Луганську. Це танки, реактивні системи залпового вогню, самохідні гаубиці, зенітні комплекси. Біля селищ Бугаївка та Круглик місія зафіксувала 40 танків різного типу. А в селі Заїченко – 50 протитанкових мін. Червоний Хрест спорядив на окупований Донбас гуманітарну допомогу. 4 вантажівки вранці перетнули пункт пропуску Новотроїцька на Донеччині, повідомили у прикордонній службі. Переважно вони заповнені гігієнічними наборами, навчальними і будівельними матеріалами. Червоний Хрест допомагає жителям Донбасу від початку російської агресії. Лише торік вони спорядили на схід України 740 рейсів, і це понад 11 тисяч тонн гуманітарки. Щомісяця від Червоного Хреста по обидва боки лінії розмежування допомогу отримують 20 тисяч жителів. Санкції, накладені на Росію через її агресію в Україні, мають залишатися у силі до повного виконання мінських домовленостей, заявив на слуханнях у Сенаті Майк Помпео. Там триває процедура затвердження його кандидатури на посаду держсекретаря США замість звільненого у березні Рекса Тілерсона. Крім того, Помпео зазначив, що ніколи не визнає анексії Криму і всіляко підтримує плани надати Україні летальну зброю. Рішення про будівництво газогону «Північний потік-2» слід ухвалювати з урахуванням інтересів України, заявив прем'єр-міністр Данії Ларс Люке Расмуссен під час візиту до Німеччини. На його думку, потрібно вимагати гарантій від Росії, що через цей проект Україна не втратить важливої ролі країни-транзитера газу і кошти за транзит. Нагадаю, наразі повний комплект дозволів на зведення російського проекту видали Німеччина та Фінляндія. А от Польща, країни Балтії і Данія вважають, що це збільшить залежність ЄС від «Газпрому». Уряд Данії ще не ухвалював рішення про надання дозволу на будівництво газопроводу у Данській морській зоні в Балтійському морі. Наразі це питання вивчає Міністерство закордонних справ. Але зрозуміло, що йдеться не лише про комерційний проект, а й про політику. Питання про будівництво газогону «Північний потік-2» стосується не лише Данії. У цьому контексті українське питання є вирішальним. СБУ розпочала перевірку Надії Савченко на поліграфі. Про це повідомив її адвокат Олег Соловей. Опитуватимуть народного депутата фахівці Науково-дослідного інституту судових експертиз протягом 5-6 годин. Детектор брехні Савченко мала пройти ще 5 квітня, але відмовилась, буцімто через те, що її захисникам не надали всіх матеріалів справи. Нагадаю, Надію Савченко підозрюють у підготовці теракту в парламенті і замаху на представників влади. У березні Рада дозволила її затримати, а суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. У Франції Інтерпол затримав Армена Саркісяна, організатора тітушок на Євромайдані. МВС України отримало офіційне підтвердження, повідомив Арсен Аваков. Саркісяна затримали на дорозі під час перевірки документів. Щодо нього брали запобіжний захід. Особисте зобов'язання виконувати всі судові приписи до 19 травня. В ГПУ повідомили, що надішлють французам документи щодо екстрадиції впродовж найближчого тижня. Саркісян – один із організаторів груп тітушок, які вбивали людей під час Євромайдану. Зокрема, вбивство журналіста В'ячеслава Веремія – справа рук саме його групи, каже очільник МВС.
А в Черкасах у справі командира Луганського «Беркуту» Валерія Костенка суд почав допит свідків. У січні 2014 року очолюваний ним підрозділ під будівлю обласної адміністрації жорстоко розправився з майданівцями. Тоді постраждали десятки мітингувальників, випадкові перехожі і навіть журналісти. Слухання у справі почалися ще торік, але на жодне засідання Костенко так і не з'явився. Цю гучну справу часів Революції Гідності майже рік розглядають без ажіотажу з боку громадськості. Уже традиційно в залі лише потерпілі, свідки, прокурор та адвокат. Обвинувачений у перевищенні службових обов'язків та перешкоджанні журналістській діяльності Валерій Костенко жодного разу так і не з'явився. Суддя просить у прокурора підтвердження офіційного виклику Костенка до суду. Старокопію газети «Урядовий кур'єр» 31 березня 2018 року, на другому аркуші якого є відповідне повідомлення. Прийти на засідання, ба навіть приїхати на підконтрольну Україні територію Костенко навряд чи наважиться. Від початку війни на Донбасі Луганський «Беркут» у повному складі разом із командиром перейшли на бік російських найманців. Цим підрозділом Костенко командує й досі. А це відео, коли 5 років тому ті самі спецпризначенці калічили майданівців у Черкасах. Під кийки тоді потрапили не лише мітингувальники та журналісти, а й звичайні перехожі. Та зйомка для оператора Сергія Єфімова закінчилась розбитою камерою. Лише дивом хлопцеві пощастило уникнути побиття. У справі Сергій проходить як свідок, адже він особисто спілкувався з командиром Луганського «Беркута». Адвокат обвинуваченого з'ясовує, чи міг би він зараз упізнати Валерія Костенка. Обличчя особи, яка, на вашу думку, керувала працівниками «Беркуту», ви бачили чи ні? Обличчя особи я не бачив. Вона була в масці. Але голос Костенка, запевняє Сергій, міг би впізнати хоч зараз. Щоправда, додає, якби справу так не затягнули, свідчити йому б було значно легше. Як я можу зараз давати якісь свідчення, як пройшло 4 роки минуло, і я якихось там, може, подробиць, які можуть допомогти справі, може, і не згадаю вже. Те, що на Валерія Костенка чекає обвинувальний вирок, прокурор більш ніж упевнена. Доказів вистачає, але рішення буде заочне і шансів, що він реально відбуватиме покарання, майже немає. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Вночі з протитанкового гранатомета обстріляли офіс «Київміськбуду». Постраждалих немає. Чоловік з ручного гранатомета поцілив у відділ продажів компанії. Пізніше там виявили хвостовик снаряду. Вибуховою хвилею пошкодило бокову стіну ресторану, розташованого поруч. А відстріляний тубус гранатомета правоохоронці знайшли через дорогу. На ньому спиляний номер, ймовірно, для того, щоб не можна було встановити походження зброї. Слідчі вилучили записи з камер спостереження, а речові докази надіслали на експертизу. Злочин під градусом. На Кіровоградщині поліція затримала 2 молодиків, які за один день скоїли кілька розбійних нападів і крадіжок. Спочатку добряче випили, а потім грабували усіх, хто їм траплявся на шляху. Це аптека у центрі Світлодарська. 2 молодиків, один з яких до цього не раз куплявся тут, посеред білого дня напали на фармацевта та забрали понад 1000 гривень виторгу. У 60-річної жінки й досі шок. Я була на робочому місці. В аптеку зайшли 2 невідомих чоловіків. Один із них почав мене бити по голові і душить за шию. Після цього забрали виручку з каси і втекли. На пограбування аптеки розбійники приїхали на таксі. Водій, запідозривши лихе, пробував їх висадити. Між чоловіками сталася сутичка. Після цього таксист втік та викликав поліцію. Вони залізли в машину, бігом-бігом розворачуюся. Я ж розвертаюся. Ну, я зрозумів, що щось не то. Проїжджаємо мимо цієї аптеки, вона ж якраз у мене, виходить, з моєї сторони. Там вже людей, чоловік 7-10. Я в голові просто крутю, а чим вони, якщо там нож, пістолет? Ну, хто його знає? І вони нирнули зразу в машину вдвоєм. Один з цієї сторони, другий з той. І почали, ну, я не знаю, що там. Я почав вже бігти, що там далі. Затримали молодиків за кілька годин. Ними виявилися місцеві жителі 33 та 34 років. Раніше вони вже були судимі за крадіжки. А на нові злочини пішли після того, як добряче випили.
Купили бутилку водки, випили її. Потім ще взяли одну, випили і вторую. Потім я позичив денег у свого односельчанина, взяли ще третю бутилку. Ну, на троїх, по 0,5. І почалися... В ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів на території Світловодського району було затримано двох осіб, жителів Світловодського району. Наразі молодикам інкримінують розбійний напад, крадіжку та незаконне заволодіння авто. А це від 7 до 20 років позбавлення волі. Олена Бринза, Віталій Боярко. Новини Кіровоградська область. Спалах кору на Львівщині. Щодня до лікарень доправляють з десяток пацієнтів. Більшість із них – діти. Від початку року в області прохворіли вже 900 людей. Чи йдеться про епідемію, з'ясовували наші кореспонденти. Можна говорити, що в області вже епідемія. Завод з пошиття шкіряних сидінь для автомобілів за 10 кілометрів від Львова. Кір підхопили вже 24 працівники, і хворих стає дедалі більше. Адміністрація підприємства обіцяє провести профілактику власним коштом. У понеділок почнуть колоти імуноглобулін. Це буде дуже дорого, бо одна доза вакцини коштує приблизно 130 гривень. Якщо врахувати, що там працює 1800 осіб, ну хай буде частина колись перехворіла, частина щеплених. Ну, грубо, якщо там взяти 1000 чоловік на 130 гривень, це в нас виходить скільки? 130 тисяч. Щоправда, самі співробітники про спалах кору на підприємстві нічого не чули. З журналістами спілкуються неохоче. У нас тут спалаху кору нема. Доправили до лікарні 6 студентів коледжу декоративного мистецтва. Стан їх всіх або середньої важкості, або вже наближений до задовільного, вони одужують. Майже всі хворі – першокурсники. Щойно одногрупники дізнались про це, побігли до поліклініки. Ну, щеплення робимо. Так. Нас казали, що відщеплення не має такої вирогідності захворіти. Практично всі першокурсники неповнолітні. Для них щеплення безплатне. Для старших курсів вакцини немає. Проводити профілактику хвороби імуноглобулінам, як це роблять на заводі, дирекція коледжу не планує. Не думаю, що в нас коштів таких нема. Ми державна установа. Тим часом минулого тижня від кору померла трирічна дівчинка. Вірус дав ускладнення на бронхи. Це перший смертельний випадок від кору у Львові за останні 2 роки. Більшість батьків планову вакцинацію ігнорує. В області щеплені лише 20% дітей. Ольга Клюєва, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Дональд Трамп ще не ухвалив остаточного рішення щодо військового удару по Сирії, заявила речниця Білого Дому Сара Сандерс. За її словами, президентська адміністрація продовжує аналізувати розвіддані і консультуватися із союзниками. За даними видання CNBC, Пентагон розглядає щонайменше 8 цілей для атаки по силах Асада. Серед них 2 військові аеродроми, дослідницький центр і підприємство, де виготовляють хімзброю. Виступити разом зі США готові Франція та Британія. А у деталі відмовилися брати участь у бойових діях у Сирії, пообіцявши натомість логістичну допомогу. Через можливі атаки цивільні літаки обминають небо над Сирією. Напередодні Європейська агенція з авіаційної безпеки попередила про можливі авіаудари протягом 72 годин. Попередження мало рекомендаційний характер, втім чимало авіакомпаній вирішили не ризикувати. Свої маршрути змінили Air France, Lufthansa та EasyJet. Авіакомпанія Kuwait Airways скасувала польоти до Бейруту і уникає повітряного простору довкола Лівану, включаючи Сирію. А ліванський перевізник оголосив про перегляд частини свого графіка до вечора п'ятниці. Велика Британія провела масштабну кібератаку проти ІДІЛу вперше в своїй історії. Про це заявив голова британського центру урядового зв'язку Джеремі Флемінг. За його словами, кібероперація значно підірвала діяльність ІДІЛу в інтернеті. Вдалося знищити низку мереж і обладнання. Завдяки цьому терористам буде складніше планувати атаки в майбутньому. Нинішній голова центру, а в минулому агент британської розвідки Мі-6, прокоментував і ситуацію з отруєнням Скрипалів. Потужна відповідь Британії та міжнародної спільноти показала Кремлю, що незаконні дії мають наслідки. А наші експертні знання щодо Росії, здається, вже незабаром матимуть неабиякий попит.
ЄС може запровадити санкції проти Угорщини. Відповідний проект постановили в Європарламенті. В Брюсселі занепокоєні порушенням Угорщини основних цінностей Євросоюзу. Йдеться про закриття громадських організацій, наступ на свободу слова, порушення прав біженців і виселення ромів. Питання мають розглянути на комітеті з громадських свобод у червні, після чого у вересні його винесуть на голосування парламенту. Угорщину, зокрема, можуть тимчасово позбавити виборчих прав у Раді ЄС. В Таїланді відзначають День людей похилого віку. Аби старенькі не сумували вдома, для них створюють спеціальні школи. Як проходить навчання тих, кому за? Дивіться далі. 63-річний Чучар Цупкерт цього місяця закінчив школу для літніх людей у Таїланді. На випускному він і його одногрупники у яскравих мантіях і вінках. Кожному вручають дипломи. Тривалість навчання – 3 місяці. На заняття потрібно приходити раз на тиждень. І обов'язково у формі. Повернутися в часи, коли потрібно було носити шкільну форму, це ніби поринути в добре минуле. Я зустрів тут багато друзів, а ще здобув нові вміння, замість того, щоб сидіти вдома в депресії. Школа розташована в таїландській провінції Аютхая. Одне з улюблених занять не молодих, але бадьорих духом учнів – фізкультура. А ще тут вивчають англійську. У нас 1000 з 9000 жителів – це люди похилого віку. Ми перетворюємося на націю, яка старіє. 10% – пенсіонери. Це досить велике число. Після закінчення навчання Субкерт змінив форму на свій щоденний одяг. Каже, відвідував школу, щоб не почуватися самотнім. Удома йому робити нічого. Тепер доглядає за своїми собаками та рибалить. Для мене кожен день життя – це стрес. У мене немає засобів для існування. Мої діти іноді приносять мені їжу та речі першої необхідності, бо їм потрібно піднімати власних дітей. А ще я отримую допомогу – $25 на місяць. Загалом у Таїланді майже 70 мільйонів людей. 13% населення – пенсіонери. І цьогоріч це число вперше перевищило кількість дітей. Згідно з даними фахівців, до 2030 року кожен четвертий таєць буде людиною похилого віку. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер». Вже за 2 тижні гаманці українців поважчають. У них задзвенять нові монети. Нацбанк України карбує металеві 1 та 2 гривні, які поступово замінять паперові. На якому етапі процес і коли можна буде розплачуватися новими грошима? Анастасія Старовойт розкаже. 500 штук за секунду і 25 тисяч за годину. У цеху обігових монет карбують нові гривні. За зміну 2 контейнери вибиваємо, тобто 200 тисяч. За 1 зміну. На участку ми робимо 800 тисяч у 1 зміну. При такій кількості і в новому дизайні монети карбувати складніше. Вони більш простіші були, а зараз вони з зображенням Володимира Великого, Ярослава Мудрого. Чим більше поля, то складніше може попасти якийсь бруд. А коли багато малюнка, то легше працювати. Чи буде металева гривня кращою за паперову у використанні, не визначилися навіть ті, хто її карбує. Я ще сам не осознав, як воно краще буде. Ну, вони маленькі, легенькі. Посмотрим, будуть кармани у нас рватися чи ні. А взагалі, ну, доволі вони практичні, ніж бумажні. Ціна виготовлення паперової та металевої гривень приблизно однакова. Утім, купюра ходить в обігу рік, а монета – 20. Заміна банкнот низьких номіналів зекономить майже 1 мільярд гривень. До того ж, це світова практика, кажуть представники Нацбанку. Номінальний ряд банкнот і монет складається з 12 номіналів. Тобто 6 номіналів монет, 6 номіналів банкнот. У нас, якщо ви поглянете на наш номінальний ряд в обігу, знаходиться 9 номіналів банкнот. Це значно обтяжливо для готівкового обігу. Значні витрати йдуть на друкування банкнот. Таким чином ми вирівнюємо ряд. У нас залишиться в обігу 6 номіналів монет і 5 номіналів банкнот. Паперові гривні будуть в обігу паралельно з металевими, поки зовсім не зникнуть. На це піде близько 2-3 років. У монетному дворі запевняють, нових грошей вистачить на всіх. Планами на цей рік передбачено виготовлення 140 мільйонів 1 гривні і 145 мільйонів 2 гривні.
Але вони вводяться, будуть не зразу, а по мірі зношення бумажних паперових грошей. Будуть їх заміняти металевими. На дату введення в обіг всі регіони України будуть достатньо забезпечені готівкою металевими грошима 1-2 гривні для заміни зношення. Нові блискучі 1 та 2 гривні українці побачать уже 27 квітня, а от 5 і 10 – не раніше наступного року. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Флешмоб велосипедом на роботу сьогодні влаштували столичні велолюбителі. Зранку вони зібралися у центрі Києва, щоб закликати жителів столиці пересісти з автівок і тролейбусів на ровери. Був там і Даніїл Снісар. Колонами з усіх районів Києва велосипедисти з'їжджалися на Майдан від 7 ранку. З друзями, колегами та родинами участь у флешмобі велосипедом на роботу взяли понад 400 жителів столиці. Ми запрошуємо мешканців міста, корпоративні колони, працівників офісу їхати сьогодні та в інші дні велосипедом на роботу, на навчання, у справах будь-куди. От, власне, а сьогодні особливий день, ми святкуємо спільно ранок, зустрічаємось тут на Майдані. Це ж така добра київська традиція. А хто хоче украсть мій велосипед? Еще раз, это предупреждение, еще раз. Вот теперь он будет орать, пока я его не выключу. Ровер пана Євгена обладнаний за останніми технічними велотенденціями. Сигналізація, спідометр, GPS-навігатор – гаджети не лише для одноденних, але і тривалих мандрівок. На ліку 67-річного чоловіка за неповні 4 роки майже 18 тисяч подоланих кілометрів. Каже, об'їздив на велосипеді чи не всю Україну. Когда я сел на эту красавицу, я понял, вот она, свобода. Куда хочешь есть, что хочешь смотри. Я в таких красавцах местах Украины, я не знал, что Украина такая красивая. Зачем мне этот тур заебить, елки-палки, если есть Украина? Еще не все смотрел, еще такие планы грандиозные. Учасники флешмобу розповідають, вже і не пам'ятають, що таке автомобільні затори у час пік та штовханина у транспорті. А для подорожей на роботу зовсім не обов'язково мати спортивний одяг, кажуть велолюбителі. Офісний дрес-код для цього теж підійде. Чесно, дуже зручно. Нас усі запитують, але варто спробувати, варто вам сісти на байку, костюми, ви відчуєте себе суперменом. Велоактивісти вкотре закликали міську владу покращити інфраструктуру для проїзду байків та дозволити перевезення двоколісних у метро. В асоціації велосипедистів вважають, що це суттєво зменшить перенавантаження транспорту у Києві. Зробивши спільне фото, учасники флешмобу попрямували на роботу. Даніїл Снісар, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Ну, а наша команда і далі збирає найважливішу інформацію, що дізнаємося, розповімо о 17:40. Легкої вам п'ятниці і до зустрічі ввечері.